І з року в рік ми покладаємо надії, що наступний буде кращим. І левова частка того, як ми з вами живемо, залежить від влади на місцях. Бо ж завдяки реформі децентралізації чимало важелів впливу передали згори донизу. Тож давайте розбиратися, як упродовж 2021-го працювали у ратуші. Та чи плідно працювали у будинку із левами? Тут упродовж року було гаряче, особливо під час засідань сесії Чернівецької міської ради. Поліція, взаємні образи та навіть рукоприкладство. Зрештою, як би ми не сподівалися, що з приходом нової команди рада почне працювати інакше, бачимо ті ж сценарії та деструктив. А все тому, що на депутатську арену зайшли нові старі обличчя. Як на війну прийшов. За рік, що минув, наприклад, в Чернівецькій міській раді, до успіхів я б відніс те, що рада почала працювати, як це не дивно, і рада працює. Як вона працює, питання інше. Але сесії відбуваються, ми пам'ятаємо, на початку декілька сесій вони відбувалися дуже жваво, швидко, динамічно і результативно. Пізніше ця динаміка, цей такий наступальний характер було втрачено з різних причин. І винуватці цих причин знають, чому це сталося. Чернівецька міська рада, яка починала дуже жваво і динамічно, через певний час вона знову почала деякими речами нагадувати себе стару й колишню. «2021-й можна сміливо назвати роком скверів. За простір біля Чернівецького університету ставимо жирний плюсик. Тим паче робили його за кошти меценатів. А от за облаштування території на розі Богдана Хмельницького та університетської – мінус, адже декілька разів переносили відкриття, але до кінця року, як обіцяли, так і не здали. А от ініціатива перейменування скверу на Соборній площі лише розсварила чернівчан. Хвилювала чернівчан і вартість централізованого теплопостачання. Ще влітку вирішили переглянути збитковий тариф. Відтак, спочатку ухвалили рішення, що за тепло доведеться платити ледь не вдвічі більше. Але згодом повернулися до старих тарифів завдяки меморандуму про непідняття. Тобто чернівчани платитимуть, як і раніше, а різницю компенсують із бюджету. Замість семи жребів у Чернівцях створили одне комунальне підприємство «Містосервіс». Займається воно не тільки утриманням будинків, а й прибиранням міста. Разом із тим, договори із приватними управлінськими компаніями обіцяли не розривати. Але це стосувалося лише тих, хто якісно виконує свою роботу. А відтак трапився прецедент. Проводити сесію немає можливості, тому прошу зробити перерву і навести порядок в сесійній залі. З управлінською фірмою «Порядок в домі 11» розірвали договір через неякісне надання послуг. Цьогоріч на ремонт доріг передбачили майже удвічі більше, ніж у 2020-му. Практично 400 мільйонів гривень на капітальний ремонт міських доріг та міжбудинкових проїздів. Щоправда, найбільш багатостраждальні ділянки, попри обіцянки підрядника, роботи плануємо закінчити до нового року, графік попереджаємо. Завершити так і не змогли. Тож підрядника оштрафували на понад 1 мільйон гривень.
На завершення року в Чернівці прибули 5 комунальних автобусів, придбаних у лізинг. Загалом планують закупити 40 маршруток. Таким чином хочуть створити конкуренцію приватним перевізникам, адже тепер ЧТУ зможе обслуговувати і автобусні маршрути. Ми плануємо далі брати участь в конкурсах, так як половина маршрутів міських ще не розіграні, і придбавати автобуси і виставляти їх на ці маршрути. А завершили рік у сесійній залі зовсім негоже. Знову скандали та розігрування театру абсурду. Зокрема, через дупи. Саме так вам не почулося. Одна всілася п'ятою точкою на оживлення системи голосування, а другу хочуть зняти з посади секретаря. Система «Голос» не працює. Аліна Анатольовна сіла на неї свої попити. Ваша права точка Чернівці не Аліна Анатольовна. Можливо, того так і живемо, бо все через одне місце. Не менше вражали цьогоріч своєю бурною діяльністю і очільники області. І, як на мене, показовим символом якості роботи голови Чернівецької ОДА є ось цей славнозвісний флагшток, зауважу, недешевий, який стаханівськими темпами облаштовували до Дня Незалежності у Чернівцях. Стяг з флаштоку зривав вітер, а оглядовий майданчик мало того, що не завершили, взагалі деформувався, тут просіла плитка. Та не флаштоком єдиним. Найбільшим факапом Осадчука цьогоріч став газопровід Джурів-Банилів, який ще у 2020 році зруйнувала повінь. Відтак 6 населених пунктів залишилися без газу. А все тому, що владі, здається, було байдуже до проблем людей. Зрушити ситуацію з місця вдалося лише після мітингів та пікетів буковинців. Тепло і газ гарантовані. Проте за відстоювання своїх прав буковинців ще й винними у всіх гріхах зробили. А особливо голову громади, бо ж насмілився критикувати владу. Голова громади безвідповідально підбурює людей до емоційних кроків, а міг би просто принести теплого чаю будівельникам. Швидкість робіт не залежить від того, чи будуть знімати відео із дітьми на дорозі. До речі, ця ситуація стала одним із дзвіночків, після яких заговорили про висловлення недовіри Осадчуку. Але про це трохи пізніше. Були, звісно, у роботі влади області і позитивні моменти. Найбільше пишається Осадчук впровадженням програми великого будівництва на Буковині. І справді, дороги ремонтують, школи будують, гроші виділяють. Але і тут є але. Як саме фінанси розподіляють? І тут виник ще один грандіозний скандал, адже кошти спрямовують здебільшого для наближених. А от неугодні залишилися ні з чим. І, як не дивно, ситуація повторилася із розподілом коштів на 2022 рік. 2021 року область отримала адресну субвенцію на дороги у розмірі 320 мільйонів гривень. Місто з цього отримало грошей в розмірі аж 0 гривень. Протягом цього року, до речі, чернівчани сумлінно сплатили в обласний бюджет скромних 289,6 мільйонів гривень. І ось отримано бюджет області на 2022. Скільки з нього виділено місто на дороги? Ви, напевно, вже здогадались. Знову 0. В цьому році ми стали заручниками конфлікту між головою Чернівецької ОДА Сергієм Осадчуком і міським головою Романом Кличуком, де Сергій Осадчук використовує важелі впливу на розподіл дорожнього фонду, вирішив так помститися пану Кличуку. Я не розумію, чому ми, чернівчани, водії, стали заручниками цієї ситуації. Ну це суцільна ганьба нинішньої обласної влади з тим, щоб в персональні конфлікти вони вмішували всіх чернівчан. І звинувачення про несправедливий розподіл коштів. Ми пам'ятаємо заяви секретаря Чернівецького міськвиконкому Сергія Добржанського про те, що обласна влада, вона не просто забула про місто, а вона мало не воює з містом. І ось такі сигнали, вони насправді
свідчить про не дуже добрі речі. Ми знову повертаємося до діалогу, конструктивного діалогу, порозуміння. А якщо такі дзвіночки лунають, значить не все гаразд. Тобто задіяним сторонам треба переосмислити, що вони роблять, сісти, поговорити, домовитись. Ну а вишенькою на торті на завершення року стала вимога буковинців. Представників Сокирянської міської та Чернівецької районної ради висловити недовіру Осадчуку. Просимо вас розглянути звернення депутатів Чернівецької районної ради щодо вирішення недовіри. За процедурою висловити недовіру Осадчуку можуть лише депутати обласної ради, але не поспішають робити цього, бо ж погрузли у підкилимних іграх та договорняках. Звісно, вимірювати здобутки чи невдачі одним роком не можна, але навіть цього часу достатньо, аби зрозуміти, хто працює на благо громади, а хто на власні інтереси. А нам залишається лише спостерігати, аналізувати, а найголовніше – робити висновки. Юлія Старанка, Василь Ставчанський та Максим Білоткач. Теми року. ТВА.